Отже, друзі, всім доброго дня, слава Україні, героям слава. І в нас розпочинається сьомий тур і вирішальний поєдинок. Після завершення якого ми вже дізнаємося, хто стане переможцем кубку АФДО. Зустрічається в нас Сухобалка та ДХПР. Сухобалка – у нас єдина команда, яка має 100% показник набраних балів. 5 матчів зіграли, 5 перемог. Але подивимось, як буде складатися події. Розстріл, Білячук і... Готується вже. І тут забити! Забиває Роман Какатяк. Тут дуже класний сейв зробив, вже лежачи на спині. Майже дечка відбиває м'яч, але додавання від Романа. Так, Антон Зелений, Білоус. Білоус, ну тут доведеться повертати м'яч, тому що дуже активно того пресингує Гаращенко. Білоус, ну раніше потрібно було віддати момент! І зрівнює рахунок Антон Зелений, який на старт поєдинку. Третій номер, третя хвилина, доволі таки швидко зрівнює рахунок. У нас проходить контратака у ДДХ Пріаре, 1-1. Якраз такий капітан ДДХ Пріар біля м'яча. Удар, душ. Удар і кутовий буде. Нагадаю, момент і в стійку влучає. Ми стоїть там від сухої балки, але якщо команда виграє. Момент, Ященко забиває. Помиляється Подолянчик, 2-1. Здоровий, класна передача, Міленький. Віддає передачу Гаращенко спиною до воріт, удару ми таке не побачили. На Міленького, голкіпер. Момент, а тут вже пробивав. Тут передачу потрібно було віддавати, добивання. І знову таки замикає дальню стійку Антон Зелений. Дубль оформлює. Гарячий тренер команди в потрібному місці в потрібний час знаходиться. Бачимо Ященко, Гажимонко, Котяк та Віченка. І дуже швидко таки Білоус. Є Сухобалка. Ященко, Гажимон буде пробивати. Момент був зафіксований. Контратака буде, встигає, чіпляє Дяченка, жовта картка буде для капітана сухої балки, третій фол. Загальнокомандний, все ж таки доводиться повертати м'яч Петренко. Ну тут забити потрібно, класна передача. Та Ященко забивали за суху балку. Ященко продерчає, передача Зелений. Білоус пробиває небезпечний момент від сухої балки. І відбирає м'яч Дяченко. Передача! Не встигала передача. Контратака у сухої балки. Дяченко! Білоус знову таки у підкаті. Пархун сам буде тягнути м'яч. І протягує його Станіслав перше. З'явився на полі. Тут забити потрібно! І залітає м'яч в ворота. Передача Шайнова. Гол! Артема Петренка. 3-2. Втретє в цьому матчі. Сухобал.
що Хабалка стане володарем Кубка АФДО. Добивання! Залітає м'яч у ближню 9. Ященко відкачається, якщо не помиляюся. Чіпляв Білічук суперника, ну останній порушував правила якраз таки Станіслав. Момент віддати передачу. Герман Горовий, дуже небезпечно могло бути. Пархун, то вже було раніше. Білоус у ближній. І такий кура спіймав, що... Момент забитий потрібно, Пійманов. Неча. Горовий. Іде і не забиває. Дяченко простріл, Кокотяк. Білічук, Білічук. Класна передача, але тут забитий потрібно. Момент, знову Пійманов. Зелена не проходить передача, можна пробивати. Тут жовту карту. Жовту отримує Антон Пійманов. Моменти забиває Петренко. Як по нотах. Просто такий дотик. Розірвали цю оборону за Декабріар. 5-2 рахунок. Другий дубль. Третій. Дубль нот. Порожні ворота, білий, білий не пробиває. Білічук зараз саме не звернули. Моменти тут ледь у власні ворота. Пійманов проти Горового. Пійманов поперечко влучає, контратака. Ну, раніше потрібно було віддати передачу. Міленький був, зараз можна не від... Ще одна спроба, тут подолянчик забиває і тертувся м'яча. Герман Горовий, але не все ж таки вдалося забити. І 5-3 рахунок стає. Тут забити потрібно, Пійманов. За кілочкому протистоянні. Пійманов, ну бити потрібно цього тижня, також до матчів чекати України серед першої ліги. Ну і вітаємо, вітаємо, друзі, команду, вітаємо тренерів, вітаємо Валентина Сопільника, вітаємо Тараса Дудко, вітаємо всіх гравців, вітаємо Віктора Макаренка, вітаємо Андрея Макаренка. Заслугована перемога і Кубок АФДО нас у сухої балки. Зараз нагородження. Ну і після цього...